Ты, блядь, втомилася. Ти що там лежиш? Торі, вставай. Лягла. Ти що, тобі літо чи що? Лежиш на снігу, наче на дивані. Диви, хоп. Дитині жарко. От чудна мала, ну. Пусько. Хто лежиться тут в сугробах, а? В сніжку лежить. Гуляє сама собі, диви. А дитині розлічення. Давай, да, що ти? Пусько, вставай з снігу. Давай, балабони свої простудиш. У кого на носі сніг? Це пухнаста. Давай, ну давай, чекай. Хована. Торі, ти що, лежиш, кайфуєш в снігу? Чуєш, це ж взагалі, між прочим, мінус на вулиці. Сніг, зима, січень, місяць, йо-моє. Як-не-як, а? Що робити, що робити? Давай, кидаю, кидаю. Ось так. Просить, просить, щоб кинула. Торі, холодно. Може, підемо вже додому? Ти вже нагулялась? Не лежи в снігу, балабони запустуєш. Давай, не, ну, не надо, не дай Бог. Давай. Побігай краще. Зараз наганяється і буде спокійненько спати. Да? Ляжеш, будеш давити подушку на дивані. Довольно, довольно, довольно. Ти що? Сніг – це її стихія. Да, Торі? Зима – це твоя погода. Боже, той пулір геть віз в снігу. Той, чекай. Чекай, його витрушу. Чекай, кажу. Давай, погнали.